А що, в селі і кіно знімали про Махна? Давно вже знімали. Як давно це було? Тоді 30 назад. Ого! А як фільм зветься? Ой. Як документальний робили чи як художній? Ну як от, цікаво. Села багато хто участвував. О, я хотів вас запитати. На конях, на тачанках. Угу. Групові зйомки участвували. А там в вашому музеїчку, чи кажете, кімнаті про Махна, там щось є про нього? Про, є. Про цей фільм. Так, треба доїхати до вас, подивитися. Пожалуйста. А чого Осипенка називається? Поліна Денисовна Осипенко, льотчиця, там родилася і жила. А що вона зробила такого, ця льотчиця? Герою Союзу. Ну, тільки всього, таких багато таких було. Перельоти дійні робили. Ага. Є хата, де вона жила, табличка меморіальна. А коли померла? Не пам'ятаю. Чи вона загинула? Загинула. В війну? Ні, не в війну. Вона в війні не участвувала. А в яких роках? Не пам'ятаю. Ну, до війни чи після війни? До війни. Ясно. Дякую.